Мої вітання у студії Аліна Солодка-Доля. 17 січня вшановують пам'ять Зосими Пустельника. У народі Зосима вважається покровителем бджіл. Про бджіл говорить і прикмети цього дня. Якщо сніг на деревах гілки гне, літом бджоли роїтися будуть. Чого слід очікувати нам від погоди цієї доби, дізнаємося просто зараз. Отже, у західних областях переважно очікується похмурий день, без опадів. Температурні показники коливатимуться від 0 плюс 2 градусів уночі та від мінус 3 до плюс 3 у день. У північній частині синоптики також прогнозують хмарну погоду. У Чернігові слід очікувати в день невеликий сніг, на решті території – без опадів. Температура повітря у нічні години коливатиметься від мінус 5 до мінус 11 градусів. В день – від мінус 8 до плюс 2 градусів Цельсія. На сході країни хмарно подекуди з проясненнями в день. Сніжитиме переважно уночі. Термометри покажуть від мінус 5 до мінус 8 градусів уночі та мінус 3, мінус 6 у день. На півдні країни мінливо хмарна метеокартина. Опадів синоптики не прогнозують. Ртутні стовпчики цієї доби фіксуватимуться від мінус 1 до мінус 3 у темну пору та від 0 до плюс 2 у світлі години дня. У Криму переважно триматиметься похмура погода у супроводі снігу з дощем, подекуди проясниться в день. Термометри покажуть мінус 1 плюс 3 градуси уночі та від мінус 2 до плюс 3 у день. Температура повітря у центрі у нічні години становитиме мінус 4, мінус 6 градусів морозу. В день від 2 до 8 градусів з позначкою мінус. У регіоні переважатиме малосонячна погода, без опадів. 17 січня 1956 року в Києві народився Олександр Резник – музикознавець, культуролог, композитор, поет, педагог. У 1975 році закінчив музично-теоретичне відділення Київського музичного училища імені Глієра. А в 1980 році – історико-теоретичний факультет Київської державної консерваторії імені Чайковського. Своє життя присвятив написанню авторських пісень та дослідженню тенденцій їх розвитку в Україні. В його творчому доробку є вірші, присвячені рідному Києву. Один із таких має тематичну назву «Мій Поділ». Нині поету виповнюється 63 роки. Далі про погоду. Тож найближчу добу у Києві та області хмарно з проясненнями. Опадів не передбачається. Температура повітря становитиме від мінус 3 до мінус 5 градусів уночі. В день очікується плюс 1, плюс 2 градуси. Вітер південно-західний 5-8 метрів за секунду. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.